Про фізичну особу підприємця ходять багато міфів, легенд, а також багато невирішених питань. В цьому відео я хочу відповісти на топ-5 ваших питань про фізичну особу підприємця. Тому включайтесь і дивіться це відео до кінця, і знайте відповіді на ці питання. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Якщо ви хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. Перше та найактуальніше питання про фізичну особу підприємця є те, чи повинен він зберігати якісь документи і скільки часу він повинен їх зберігати. Так. Фізична особа-підприємець зобов'язаний зберігати первинні документи протягом 3 років з моменту здійснення операції. Крім того, фізичний особа-підприємець зобов'язаний зберігати книгу обліку доходів протягом 3 років з моменту здійснення останнього запису в цій книзі. А тепер увага! Фізична особа-підприємець зобов'язаний зберігати свої документи також і після закриття протягом 3 років, оскільки строк для перевірки податкової є 3 роки з моменту власне закриття. До речі, на моєму каналі є також інше відео про топ-7 помилок фізичних осіб-підприємців. Ти мусиш його переглянути, щоб знати, які роблять типові помилки фізичні особи-підприємці, та не робити ці помилки. Досить часто мене запитують, як правильно платити ЄСВ. Чи це потрібно платити щокварталу, чи обов'язково платити ЄСВ щомісяця. Так от відповідаю, незалежно від того, на якій групі оподаткування ви знаходитесь, перший, другий чи третій, ЄСВ згідно законодавства потрібно сплатити до дедлайну. А дедлайн є в кінці кварталу. Тобто настав новий квартал, 19 днів з початку нового кварталу має пройти, і власне тоді дедлайн спливає. Таким чином ви зобов'язані платити ЄСВ щокварталу. Але якщо ви будете платити ЄСВ щомісяця, це теж не буде помилкою, і в принципі це теж нормально. Дехто платить щомісяця, щоб платити невеликими частками, а комусь зручніше оплатити раз в кінці кварталу і все. Найголовніше, що тут потрібно пам'ятати, те, що ЄСВ платити обов'язково. Незалежно від того, чи є у вас прибуток, чи нема у вас прибутку, призупинити підприємця неможливо, так чи інакше він або відкритий, або закритий. Якщо відкритий, ЄСВ платиться. Якщо нема прибутку, щоб не платити ЄСВ, потрібно закрити підприємця. Також не всім до кінця зрозуміло про ліміти підприємця. Точніше як, всі знають, що, наприклад, ФОП друга група має ліміт 1,5 мільйона обороту в рік. Власне, всі це знають, бо я вже зняв про це відео, я думаю, ти його дивився. І, власне, незрозуміло, якщо, наприклад, ФОПа зареєструвати в кінці місяця, наприклад, в останній місяць року, то значить що, буде ліміт теж 1,5 мільйона? Так, правильно, відповідь теж буде 1,5 мільйона, і з початку 1-го числа наступного року ліміт оновиться. Тому що ліміти для ФОПів, вони не поділені по кварталах чи по місяцях. Вони загалом на цілий рік. До речі, якщо ви вже досягли ліміта на своєму ФОПі, то можливо вам буде актуально зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. Я зняв відео про товариство з обмеженою відповідальністю окреме, про всі його переваги, недоліки, а також деталі. Ви можете ознайомитися в цьому відео. Запрошую обов'язково переглянути. Не всім також зрозуміло, що означає те, що фізична особа-підприємець ФОП несе зобов'язання всім своїм майном. Так от, це означає те, що навіть, наприклад, ви працюєте, і в ФОПа недостатньо грошей, щоб оплатити борги перед державою чи борги перед контрагентом. В даному випадку, якщо у вас є борги, то вони будуть стягуватися з приватного вашого майна – автомобіля, машини чи будь-якого іншого вашого майна. Крім того, тут потрібно розуміти, що навіть якщо ви закрили фізичну особу підприємця, ви й надалі продовжуєте нести відповідальність по зарплатах, боргах перед державою чи контрагентами всім своїм майном. Саме це означає, що ФОП несе відповідальність всім своїм майном. До речі, багатьом буде актуально відео про закриття фізичної особи підприємця без перевірки. Я вже зняв про це відео і детально в ньому розказав, чи можна взагалі закрити ФОПа без перевірки. Рекомендую тобі його переглянути, щоб володіти такою інформацією. П'яте досить актуальне питання полягає в тому, наприклад, я прописаний в одній області, фактично проживаю в іншій області, чи можу я зареєструватися як ФОП і працювати в області проживання? Так, ти можеш це зробити. Для того потрібно зробити декілька дій. Перше, при реєстрації фізичної особи підприємця, так чи інакше, ти реєструєшся за місцем прописки. Проте, в заяві на застосування спрощеної системи оподаткування, в полі «Місце здійснення діяльності» потрібно вказати «Україна». Таким чином, ви зможете працювати по всій території України. Крім того, коли ви вже фізичну особу підприємця зареєстрували, потрібно також подати в податкову додаткову форму під назвою 20 ОПП. Згідно цієї форми, ви повідомляєте податкову про місце здійснення своєї діяльності, власне, звідки ви отримуєте прибутки. Отже, якщо підсумувати все вище вказане, ФОП зобов'язаний зберігати документи протягом 3 років з моменту здійснення операції.
Також ФОП зобов'язаний платити ЄСВ щокварталу, але для зручності, якщо комусь це потрібно, то можна платити щомісяця і це не буде помилкою. Ліміти по виручці ФОПа не діляться ні на квартали, ні на місяці. Вони діляться на весь рік. ФОП, фізична особа-підприємець, несе відповідальність всім своїм майном, навіть після припинення діяльності. Також фізична особа-підприємець має право здійснювати свою діяльність по всій Україні незалежно від прописки. Для цього потрібно правильно оформити заяву на застосування спрощеної системи оподаткування, а також подати в податкову форму 20 ОПП. Сподіваюсь, тобі це відео було корисним. Якщо так, то постав йому лайк. Надіюсь, ти розібрався більше фізичній особі-підприємця. Якщо тобі потрібно індивідуальну юридичну консультацію або юридичні послуги, контактні дані є тут на відео або на моєму сайті, я завжди радий допомогти. Також обов'язково пиши коментарі, я завжди відповідаю. Став цьому відео обов'язково лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також розказуй друзям про мій канал та загалом це відео. Переглянь інші відео на моєму каналі, а там дуже багато цікавого для підприємців та для тих, хто взагалі цікавиться податками, відкриттям та веденням бізнесу в Україні.